Партнер програми – компанія «Агротемп». Змінюємо уявлення про сервіс. Українська земля може коштувати до 8 тисяч доларів за гектар. Експерти розказали, коли. Попит на тісто виріс. Громадяни почали самостійно пекти хліб. Гречаний дефіцит. Україна імпортуватиме крупу. Українська земля може коштувати до 8 тисяч доларів за гектар, якщо ринок землі запрацює. Такий прогноз зробив голова Держгеокадастру Максим Мартинюк. Саме стільки коштують ґрунти зараз у Польщі, а українцям варто орієнтуватися на ціни в сусідів. Держгеокадастр уже подав на розгляд Кабміну законопроект про обіг земель, згідно якого спочатку будуть продавати тільки землі державної власності, яких в Україні близько 10 мільйонів гектарів. «Самопоміч» відкликає міністра агрополітики і продовольства. Олексія Павленка хочуть відправити у відставку. Міністр на засіданні був присутній, втім після голосування заяв не робив. Тепер за відставку міністра голосуватиме Верховна Рада, повідомляє видання LB.UA. Нагадаємо, що раніше рішення про відставку Павленка прийняла політрада фракції. Але Олексій Павленко заявив, що не є заручником рішення партії. Насіння подорожчало на 20%. Ціни піднялися через новий податковий кодекс, яким введено ПДВ на імпортне насіння. Фермерам та агрохолдингам, за оцінками Українського клубу аграрного бізнесу, тільки в минулому сезоні бракувало 19 мільярдів гривень на посівну кампанію. І це офіційні дані. Цього року грошей буде ще менше. Тільки на насіння соняшника, кукурудзи і пшениці аграрії витрачали на рік від 1,5 до 2,5 мільярдів доларів. Українці почали самостійно пекти хліб. У 2015-му продали удвічі більше тіста для приготування хліба та хлібобулочних виробів – близько 7 тисяч тонн, порахували в Державній службі статистики. Дана продукція користується великою популярністю за кордоном, але експорт українських сумішей і тіста у 2015-му склав всього лише 16% від загального обсягу виробництва. Партнер програми – компанія «Агротемп». Змінюємо уявлення про сервіс. Дефіциту гречки не буде. Запасів крупи вистачить, а розмітати гречки з полиць українці не будуть. Не по кишені. Заспокоюють у Мінагропроді. З минулого року залишились запаси у 30 тисяч тонн. Резерву разом з урожаєм у 2016 році вистачить, аби забезпечити потреби українців. Про дефіцит популярного продукту заговорили, бо в минулому сезоні аграрії відмовились сіяти гречку. Посіви скоротились майже наполовину. Натомість цього року гречані поля обіцяють трохи збільшити. Держава активно втручалася в процес ціноутворення і поступово аграрії відмовлялися від гречки, вони переходили до інших більш високорентабельних культур. В цьому році ми очікуємо збільшення посівів, тому що цінова ситуація досить сприятлива і думаю, що в цьому році нас буде засіяно площі до 140-150 тисяч гектарів, чого цілком достатньо для внутрішнього споживання. Українці відмовляються їсти дорогу гречку. Якщо раніше за рік людина споживала до 4 кілограмів крупи, тепер з'їдає не більше 2. Не купують продукт через високу вартість та зниження доходів. Тільки за останній місяць ціни на гречку в регіонах зросли на 20-60 копійок за кілограм. Проте вартість крупи у 26 гривень експерти вважають обґрунтованою. Глобально рост цен на данный продукт, он связан с несколькими факторами. С одной стороны, это с подорожанием энергоресурсов и непосредственно себестоимости самого производства. Естественно, это, скажем так, следствие сложных экономических процессов и последствия кризиса, который сейчас наблюдается в Украине. В Асоціації українського аграрного бізнесу гречані прогнози не надто оптимістичні. У 2016 році аграрії зберуть гречки на 14-17% менше, ніж торік. Тоді доведеться завозити з-за кордону 30-40 тисяч тонн крупи. А це означає, що імпорт у поточному сезоні може зайняти до чверті ринку. Клаповухі гіганти. Кролів породи різен, фландер або ж бельгійський велетень вважають найбільшими у світі. Такий кролик виростає до метра у довжину і важить близько 6-8 кілограм. Але зустрічаються і важчі богатирі. Як от 19-кілограмовий рекордсмен Дарій. Про породу знали ще у 16 столітті, а далі селекціонери чаклували над тим, як кріль виглядає зараз. Бельгійському велетню притаманний міцний скелет, великі м'ясисті вуха та кремезна статура і густа шерсть.
Нині придбати його в Україні не проблема. Ціна на велетня стартує від 300 гривень. Партнер програми – компанія «Агротемп». Змінюємо уявлення про сервіс.